Єдині новини триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. У Великій Британії засудили російського шпигуна. 13 років за ґратами отримав колишній охоронець британського посольства у Берліні. Це лише один із сотень випадків викриття російських агентів за останній рік. Детальніше про цю історію розкаже Ірина Іванова. Про нього багато пишуть, але у відкритому доступі його фото чи відео небагато. Девід Сміт, 58 років. Охоронець, знавець воєнної історії, путініст, шпигун. Співробітник посольства Великої Британії у Німеччині. Людина, наділена повноваженнями бувати там, куди відвідувачів не пускають. Чим він активно і користувався. Упродовж 4 років Сміт збирав дані у британському посольстві у Німеччині на користь Кремля. Впіймали його рік тому, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але вже тоді Лондон і Москва мали вкрай напружені дипломатичні відносини. Рік тривало слідство та суд. Суддя зачитував звинувачення понад півгодини, розкриваючи злочин у деталях. Сміт фотографував та знімав на камеру телефона все, що лежало згори на столах. Нишпорив по шухлядах, приходив у кабінети вночі, щоб скопіювати досьє на британських агентів та інші важливі документи, зокрема секретні. Серед них був конфіденційний звіт, адресований тодішньому прем'єр-міністру Борису Джонсону від членів його кабінету. Деякі з документів нижчого рівня секретності виявили імена, фотографії та особисті дані співробітників посольства. Так само на телефон Сміт знімав записи з камер спостереження і навіть вигляд з вікна у кабінетах, щоб зовні можна було легко встановити, де і що розташовано у посольстві. Усю інформацію передавав російським чиновникам та спецслужбам, зокрема військовому аташе Росії у Німеччині, і за свої послуги отримував кошти. Вивести на чисту воду шпигуна вдалося завдяки спецоперації. Зі Смітом зв'язувалися псевдоагенти, начебто з Росії, просили зібрати секретні дані. Так його й упіймали. Спершу причетність до шпигунства охоронець категорично відкидав, а вже на суді зізнався. Лише заперечує, що брав за це гроші. З'ясувалося, Сміт – великий прихильник російського президента. Підтримував проросійських бойовиків, які воювали на Донбасі. Захоплювався теоріями змови. Критикував британську владу та Захід загалом. Шкодив інтересам своєї держави, підсумував суддя. За першим пунктом цього обвинувачення я засуджую вас до 6 років і 2 місяців позбавлення волі. З 2-го по 8-й пункт – на 7 років, які ви будете відбувати послідовно. Тобто загальний термін становитиме 13 років і 2 місяці. Викриття та засудження Девіда Сміта – лише один епізод у масштабній боротьбі західної розвідки з російськими шпигунами. І цей процес суттєво прискорився з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як пише «Вашингтон-Пост», Кремль несе втрати не лише на фронті, а й у шпигунських іграх. За даними співрозмовника газети з ФБР, за деякими ознаками російські спецслужби на межі зневіри. І компенсувати втрати Москва намагається за рахунок кібершпигунства та через використання потоків біженців. Від лютого минулого року з західних країн вислали близько 600 російських дипломатів, і 400 з них підозрювали в роботі на російські спецслужби. І це стало ще одним стратегічним ударом, на який кремлівський лідер не очікував, розв'язуючи повномасштабну війну в Україні. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».